Зрозуміло величину. Так. А Святослав Павлюк до нас долучається, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України. Пане Святославе, доброго ранку, раді вас вітати на четвертому. Доброго ранку. Стосовно повідомлення і намірів облгазів підняти тариф на доставку газу, як вам видається, наскільки обґрунтована економічна така їхня вимога і запит подекуди збільшити в 4 рази, подекуди в 1,5, в 2 рази по регіонах тариф на доставку? Наскільки це економічно має під собою якесь підґрунтя? Ну, це мав би пояснити насамперед не я, це мав би пояснити облгази, котрі виносять такі заявки на затвердження. Тобто вони зараз їх виносять на громадські слухання, відповідно потім передають до НКРКП на затвердження. Окрім того, що є піднята сам тариф, пропонується підняти, я не бачив аргументації, чому це має статися і при чому в таких об'ємах. Нагадаю, що минулого року така спроба вже була, фактично тарифи піднялися з 2019 року вже фактично з 600 гривень до 2000, тобто вони вже трикратно піднялися. Нагадаю, що до 2013-2014 року цей тариф на розподіл середньозважений складав 159 чи 160 гривень, тобто він фактично піднявся за цих 7 років десятикратно, навіть більше, і зараз намагаються підняти його ще більше. Якогось особливого розрахунку я не бачив. Облгази аргументують це великими втратами в мережах і необхідністю врахувати там газ, з того, що я розумію, тобто вартість газу, котрий не наче втрачається, він там мав би бути врахований. Разом з тим, ці високий рівень втрат в мережах, він, ну, в мене особисто буде велику підозру, що такого великого рівня втрат там немає. Він є розрахунковий, а не фактичний. І в ситуації, коли у нас немає забезпеченого повного обліку споживання газу, а ми не виставляємо вимог до облгазів, щоб виробничо-технологічні витрати були зменшені кожного року, бо такої вимоги не стоїть. У мене довіри до таких розрахунків не дуже є. Разом з тим, минулого року вони вже зробили таку спробу підняти цей тариф вище 2 гривень, подекуди вище 3 гривень, після цього було прийнято рішення. Я не пригадую, чи це було рішення Кабінету міністрів, чи це було якесь, умовно кажучи, рішення НКРКП, очевидно, зумовлено політично, на якому рівні було зафіксовано в виконавчих органах, я не пригадую, але практично тоді обмежили до 2 гривень розподілу газу, тому зараз це намагання підняти на фоні того, що газ сам по собі лізе вгору, я думаю, що це буде проблемою. Я не схильний думати, що ці громадські слухання, куди проводяться, вони є способом такої легітимізації цих розрахунків, бо всі умивають руки. Розрахунок тарифу на розподіл, він є складним, методика є велика і складна. Про це мають дебатувати вузькі фахівці, а не широка громадськість. Та? І тут має існувати довіра до регулятора і довіра до цих розрахунків, а на сьогоднішній день її немає. І тому є більше емоцій, ніж здорового зараз. Дякую, пане Святославе, що долучилися і висловилися про це. Святослав Павлюк, нагадаю, до нас вмикався, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, каже, низька довіра.